Можливо, навіть треба було, може, якісь навіть треба ті фонтани, але десь зміщувати навіть в інші райони, трошки доближатися до тих людей, де там проживають. Тому що у нас центр міста фактично вже став таким туристичним. І там тим львів'янам навіть важко навіть зорієнтуватися. Треба якісь такі вихідні дні, десь можна десь зосередитися на чомусь. Тому що такі маси, потоки людей, не те, що треба трошки посуватися ближче до людей, які живуть в тих мікрорайонах. В парку культури відремонтували? В парку культури там ті лебеді, там дуже гарний фонтан. Тепер біля бувшого заводу, Коніскопів. Там ж такий гарний був колись фонтан, все забито, дуже погано. Ну і ще гарний фонтан зробили в центрі, там дійсно новий. Добре, що їх ремонтують, звичайно, що це краще, якщо б були до цього часу, коли їх запустили, вже ремонтували, а так виходить, що ми трошки навздогін часто йдемо. Біля оперної, я думаю, центральний фонтан можна було б зробити і з музикою, з якоюсь, тим паче, що опера і музика – це зовсім поряд. Я так розумію, там немає такого. Просто фонтан і все.